Погрози дитині та викрадення півмільйона гривень. На Монастириччині невідомі в масках вдерлися до будинку місцевого підприємця. В оселі тоді перебував лише неповнолітній син бізнесмена. Погрожуючи малому зброєю, двоє чоловіків викрали 500 тисяч гривень готівки. Одразу після сповіщення поліції правоохоронці ввели в дію план «Сирена». По тривозі підняли особовий склад відділень поліції двох районів. У допомогу відправили кінологів із службовими собаками. Під час прочісування лісу за 4 кілометри від місця злочину правоохоронці помітили двох втікачів. Одного з них затримали, при собі той мав торбу з грішми. Зловмисником виявився раніше судимий за аналогічні злочини уманчанин. Нині відкрите кримінальне провадження за статтею «Розбій». Санкція передбачає позбавлення волі від 8 до 15 років, також конфіскацію майна. Пошуки другого нападника тривають.